Ми, журналісти, маємо готувати перш за все якісний національний контент. І залежно тому, що журналістів ще називають воїнами інформаційного фронту, в залежності від того, наскільки структуровано, наскільки відповідно до стандартів ми подаємо цю інформацію, так її і сприймає наша аудиторія, так її сприймають люди. І якщо говорити про матеріали на європейську тематику, наприклад, якщо я говорю про свої матеріали, тобто це не пропаганда, так, це в першу чергу інформування.